відмістимося на перебіг зимової кампанії для росіян, тому що насамперед ця кампанія сконцентрується у двох населених пунктах. Це Новомихайлівка, Мар'їнка та Авдіївка, у трьох, даруйте. Ну, Мар'їнка, то вже фактично ми її викреслюємо з цього списку, з переліку, тому що територію Мар'їнки росіяни то захопили. Тепер поговоримо про Новомихайлівку, Авдіївку. Зрозуміло, що я говорив, що в цьому трикутнику будуть надалі продовжуватися активні бойові дії саме у Новомихайлівці. Тут є така дорога смерті, як її вже знову окреслили. На жаль, завжди є дороги смерті на фронті. Це ось цей шлях, який підвозить все необхідне до Новомихайлівки. Є і інша дорога смерті, хоча вона радше, ну, вона не є проїзною, вона радше дозволяє підтримувати комунікацію підрозділа між собою. От ви бачите, наскільки близько дорога в цьому селі пролягає до передової, до лінії фронту, і відтак тримати її, утримувати позиції стає все складніше і складніше, а тим паче складніше стає підвозити все необхідне бойові до бойових дій, до передової. Відповідно, за рахунок того, що ось таке невигідне тактичне становище наших військ тут, є припущення, що з Новомихайлівки доведеться йти. Зрештою, як і по Авдіївці, так само навіть головком Залужний говорив, що не виключено, що за 2-3 місяці доведеться Збройним силам звідти виходити, оскільки просто понищені позиції і вкрай невигідне становище, воно не сприяє утриманню цих позицій, і ніхто не буде тримати позиції задля позицій ціною життів наших військовослужбовців. Якщо є можливість ефективно завдавати втрат росіянам, то там будуть утримуватися позиції, якщо ні, то будуть відступати. Так от, в Новомихайлівці, очевидь, поки що, як я розумію, є можливість утримувати ефективно ці позиції. Ну, а наслідками є дуже яскраві фото від бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. От ви можете побачити, як вздовж дороги російська колона знищується. В великій кількості техніка, насамперед танки, ми можемо їх спостерігати на цих фото, вони залишаються навічно у тих полях в районі Новомихайлівки. Ось це все підступи, це все кількість ворожих коробочок, які знищуються нашими бійцями на цьому Новомихайлівському напрямку. А так то суттєвих змін немає, але є постійні атаки, особливо з південного фасу Новомихайлівки, з південно-південно-східного напрямку тривають постійні атаки. Бійці з цього спрямування кажуть, що до 3 одиниць техніки щодня фактично вдається ліквідувати, від 1 до 3. Крім цього, паралельно з цією технікою 20-30 чоловік особового складу противника 200-ми, тобто вони зазнають вбивств, ліквідації, від'ємного існування, чи там як іще називати, і до 30-40-300. Тобто в максимумі це десь близько 50 осіб втрат в окупантів, в мінімумі, точніше, до 50 осіб втрат, а максимумі до 70 осіб особового складу, одиниць особового складу за добу вони втрачають саме лише виключно на Новомихайлівському напрямку і від 1 до 3 одиниць техніки. Це слова від бійців. Там вони говорять, до речі, що паралельно із Авдіївським наступом такі перші на зорі почалися наступи на Новомихайлівку, тобто це з 10 жовтня, з перших чисел жовтня. І, до речі, якщо так уважно згадати, то от коли 10 жовтня розпочалася атака на Авдіївку, то перед цим якраз в напрямку Новомихайлівки близько 8 жовтня була перша масована колона бронетехніки, застосована окупантами, і була спроба там зробити такий відволікаючий удар для того, щоб потім зробити прорив на Авдіївському напрямку. Не вийшло, довелося змістити акцент, і ось зараз вороги довбуться у це село на південь від Мар'їнки.